Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Привіт, Наталі. Привіт, Таня. Ситуація продовжується. Ми далі живемо в війні, і це, ймовірно, десь підсилює нашу тривожність. Як наслідок, ну, зараз ти про це скажеш, чи це є наслідком, починаються панічні атаки. Що передує цьому стану? Оці, власне, такі нервові потрясіння чи щось інше? Давай для початку, що це таке є. Бо ми якось робили про це передачу, так? Але сьогодні в контексті війни це набуває інших барв. Отже, панічна атака – це нестерпне відчуття жаху, яке нападає на людину і їй хочеться кудись бігти. Воно має різницю між звичайним страхом, бо коли є страх, ми чітко розуміємо, чого ми боїмося. А при панічній атаці, то на людину цей стан паніки приступодібно так охоплює її, і вона втрачає відчуття часу і того, де вона знаходиться. Це супроводжується фізіологічними реакціями, це задишка, серцебиття підвищене, це оніміння кінцівок. І в неї сильний такий страх, що вона «О, зараз я помру, все, кінець». Тому, якщо людина хоча б раз пережила цю атаку панічну, то вона завжди буде знати, що це з нею. Це може бути одиничний епізод в її житті, а може й супроводжуватись час від часу. Тобто з людиною могло статися щось, ну впала ракета, так, треба бігти кудись. Це жах, паніка, як, куди, дезорієнтація така. І якщо вона таке пережила, то через деякий час подібний якийсь звук чи новини про це в неї запускає реакцію, і вона не завжди може усвідомлювати, що це пов'язано. І панічна атака, вона так би не має явної причини, а що зумовило це. Ти ніколи до цього не розумієш. Це якщо ми говоримо в умовах війни. Тобто панічна атака, що передує їй? Накопичення чи ситуація? Ну, насправді не буває так, щоб людина собі релаксувала, жила, нічим не переймалася, і тут бабахнула її панічна атака. Це ж завжди є якийсь підсвідомий момент. Вона про щось думає, чогось боїться, десь там собі складає. І, звичайно, має місце ті умови, в яких вона живе. Звичайно, наша психіка не є залізна, навіть струни так, на гітарі, є грубші, є тонші. І психіка кожної людини, вона подібна цим струнам. Одна струна витримає навантаження, а інша просто вже тріщить. І от панічна атака – це десь перебор того, що за останній період часу людина переживала, проживала. Чи вона відпочивала? Чи вона навпаки працювала, насичувала себе новинами різними? Які вона навантаження проживає? Чи вона за себе живе? Чи вона за всю сім'ю пахає, так? І все їм мало, а вона, аби вони були живі-здорові, я буду, я мушу. Якби дуже багато є навантажень ще до того на психіку. І не обов'язково це має бути якась страшна ситуація, щоб в неї тріснула так, ця струна. Панічна атака – це хвороба чи це реакція на стрес? Ну, мені важко судити, якщо ми говоримо про психічно здорову особистість, яка пережила певні життєві ситуації, і в неї виникає епізодично оця панічна атака, то це є симптом. До слова, маю клієнтів, з якими працюю, і, до речі, зараз побільшало саме цих запитів, що в мене оці приступи паніки. І вони не пов'язані з війною. Що саме дивно, так? Бо наша тема ця присвячена більше нашій річній тематиці основній. А є, от, наприклад, одна жіночка, в якої було нестерпне дитинство у батьківській сім'ї. І вона скільки там пережила різно, але маленька дитина мусила то терпіти, будучи маленькою, так? Тепер вже вона доросла, тепер вже їй набагато краще живеться. В неї і дім є, і чоловік є, і там бізнес свій. Але коли от так добре, вона підсвідомо себе вганяє цей стан. І коли ми помаленьку так розмотуємо цей клубочок, виясняється так, що зараз вона дозволяє собі пережити те, що не могла там тоді в дитинстві. Бо тоді треба було згрупуватися, що ти мала, знаєш.
ти могла тоді залишитись без батьків, без оселі, тому терпіла все, що тобі казала. А тепер нема оцих стресових таких ситуацій, тепер вона сама собі, та якби належить, бо вже доросла. Тепер в безпеці, і воно з підсвідомості, все те, що тоді зажала, вилазить. Вилазить в якийсь спосіб, вона починає боятись, бо тепер вона має право побоятися так, відреагувати. І в неї бувають оці панічні приступи, такі, як що вона не розуміє, де знаходиться. Перед цим, звичайно, завжди є такий фон, як кажуть, що не зразу тебе охоплює, а передумує цей ряд фізіологічних реакцій. Які фізіологічні реакції? Ти трішки вже назвала, але деталізуй. По людині можна вже побачити, що з нею відбувається. Вона могла сидіти на дивані, а тут сповзла. Звичайно, це не завжди панічна атака буде, якщо людина сповзла. Але по ній видно, що вона зблідла, вона частіше почала дихати. Це видно в очах, такий якийсь перелік, вона може хапатись так і не відпускати вас, бо якщо ви вийдете з кімнати, їй буде здаватися, що точно її тут смерть і застане. Це не завжди, це можуть бути позиви такі, та, до сечі випускання, вона ще може тут триматися, але точно це будуть спітнілі долоні, це будуть кінцівки онімілі, про які я говорила, і це є дихання, їй не вистачає дихання, це сухий язик, так, і треба обов'язково люди, які знають, що їх панічна атака застане, вони для безпеки завжди з собою носять пляшку води. І таке відчуття, вони розуміють, де воно є. Вони вірять в те, що відбувається в їхній свідомості, що зараз щось буде, щось неминуче. Хоча насправді нічого такого немає. Симптоматика дуже схожа на серцевий напад, приступ, правда? Як розрізнити? Мабуть, в людини мають бути яскраво вираження до того проблеми з серцем, і вона вже має носити якісь біля себе ліки, які в разі чого їй би допомогли, так? Якщо не допомагають, тут ми бачимо класичну панічну атаку. Панічні атаки мають властивість нападати на дорослих людей, чи діти теж підвладні цьому? Мабуть, всі живі організми, які отримали страх, так, мають і реакцію на це. Маленька дитина, мабуть, це більш яскраво це може проживати. Якщо панічні атаки – це, з твоїх слів, хвороба, то чи це лікується? Звичайно, з цим щось можна і треба робити. Але є два види людей. Одні шукають чарівну таблеточку, чарівний гарячий напій, а інші люди шукають причину. І вони розуміють, що це наслідок чогось. Ті, які хочуть розібратися, чому це зі мною, ті, які втомилися від цього, і яким та чарівна таблеточка насправді не допомагає. Тому є методи самодопомоги, коли настав цей приступ, і на майбутнє, так, як зробити, щоб він не повторювався. Звичайно, є третій варіант, коли ми можемо суміщати і лікарські засоби, і роботу над собою таку психологічну, психотерапевтичну, щоб розібратися, знайти ту першу причину цього стану. Бо вже людина, скажімо так, сформувала себе схильною до чогось. Тривожна особистість, та? Вона теж може бути схильна до появи час від часу цих панічних атак. Та людина, яка прожила вже безпосередньо з ситуації сильної загрози життю. Або та людина, яка під враженням різних історій. Сама могла й не переживати, але дуже наслухалась, як інші переживали. І вона така піддатлива, та, собі це вібрала, а потім в якийсь проміжок життя видала. Тому це завжди робота над собою психологічна. Є масу літератури, безкоштовної. Є дуже гарна програмка, я всім рекомендую. Вона створена в умовах війни, називається «Up Life». І там є безкоштовні такі аудіоформат, начитки, що це таке, що робити, як собі допомогти. І якщо беремо ми не медичну допомогу, а психологічну, то в момент панічної атаки треба себе заземлити. Тому що панічна атака, як я казала, її особливості є те, що людина випадає з реальності, вона не може оцінити цю реальність на об'єктивність, що вона не загрожує їй. Бо переважно, коли панічна атака, то людині нічого не загрожує, вона їй просто цей приступ бабах з'явився.
Так от, щоб оцінити об'єктивну реальність, потрібно себе заземлити, повернути себе у відчуття. Для цього в нас є наше тіло, яке ми починаємо відчувати. Так, я зараз сижу, я попою та відчуваю диван, я відчуваю під ступнями підлогу. Далі людина собі може знаходити в середовище, яке навколо неї, наприклад, предмети якогось кольору, наприклад, блакитного. Ага, там серветниця блакитна, там море, там якийсь гудзичок. Такі маленькі практики. Але вона це має завжди мати, так якби, попередньо продуману. Можливо, це на листочку навіть записати собі, о, де мій листочок, рятівничок, так, відкрити і там подивитися цей алгоритм. Дуже важливо себе заземлити, або щось з'їсти, відчути на смак. Так, я зараз жую і відчуваю на смак, я зараз п'ю воду, я ковтаю її, я роблю один, два, три ковтки, так, ну так собі вертати себе у відчуття в тілі. Це один спосіб собі допомогти. Перед цим, звичайно, важливо людині, так якби, прийняти цей стан і самі собі сказати, ось вона, ось, це моя панічна атака, зараз я переживаю. Дати, так якби, собі озвучити те, що відбувається. Не, о, ні, це не зі мною. Так, це зі мною, я знала, що це буде, я відчувала, так, це є. Далі, так, ми заземляємо себе і, так якби, подивитися ще раз на те, що навколо, що мені насправді нічого не загрожує. Все добре. Все добре. І згадати, ну це вже така теж робота над собою, якийсь такий хороший спогад з дитинства. Там, де вам було безпечно. Є на цю тему дуже хороша робота автотренінги, або іншими словами медитації на розслаблення, бо людина в паніці, вона заціпеніла. І ці медитації, вони зумовлені, щоб людина спочатку максимально себе напружила, а потім поступово під звуки природи, під голос того психолога, який надиктовує цю медитацію, чи тренера, вона розслабляється і вертається в минуле, або сформулює собі якесь місце, чи це в горах, чи це на морі, чи це в ліжку вдома під ковдрою, де вона себе максимально відчувала в безпеці. Оце дуже важливо цей спогад мати. В той момент, коли в людини панічна атака, вона собі зарадити не може. Але до цього вона може підготуватись. І чому не може? Тому що йде блок оцього раціонального, логічного мислення, а знаходить емоція. І емоція – це ж не просто так, якби, психологічний момент, це ж і підключається тіло. Це ж і викид гормонів, різні такі реакції, де людині важко впоратись, але можливо, якщо вона знає, у мене є та завідомо заготовлена шпаргалочка, що робити, такий алгоритм. І поступово вона вирівнює собі дихання, приведе себе в почуття, як то кажуть, відчує, що насправді все добре, і тоді зможе вже мислити об'єктивно. Ти сказала, що панічна атака – це страх смерті. Наскільки ця смерть реальна? Чи можливо померти під час панічної атаки? Все можливо, насправді, в світі. Якби я сказала, це неможливо, ну, я не можу розписуватись за всіх. Але панічна атака має таку особливість, що вона повторюється постійно. Відповідно, це хибне відчуття смерті, але смерть так і не приходить. Людина цього тільки дико боїться. Панічна атака, звичайно, ми говоримо про ті ситуації, коли справді нічого не загрожує людині. Бо може бути, що йдуть якісь обстріли, так? Є ситуація, де потрібно евакуюватися, то це є нормальна реакція абсолютно на те, що відбувається. Але буває так, що спокійно навколо, а в людини цей приступ паніки серед ночі, наприклад, або вона боїться заснути, щоб не змогти контролювати чогось. Якщо панічна атака системно повторюється, то оточуючі люди вже знають, що ця людина підвладна цим панічним атакам. Що їм робити? Чи можливо допомогти цій людині? І яким чином? Ну, якщо вона дуже часто повторюється, то мені дуже шкода людини, бо вона проживає страшні стани ці.
Тому варто розуміти, що це ненормально, з цим щось треба робити, звертатися до спеціалістів, шукати, пробувати, тому що одній людині допоможе та рекомендація, а іншій – ні. Одна людина заспокоїться після пігулочки, так? А інша – ні. Бо все індивідуально і досвід пережитий в кожної людини свій. Але все ж, якщо ви помітили, що з людиною відбувається щось подібне те, що ми описали, що в неї нема проблем з серцебиттям, звичайно, в будь-якому випадку є можливість викликати швидку. Але якщо це є ваша близька людина і ви знаєте, що це є панічна атака, а не приступ серцевий, то потрібно підійти і озвучувати все, що ви будете робити. Бо людина не розуміє, де вона знаходиться, і не знає, кому довіряти, кому ні. І ми не можемо просто, якщо це чужа людина, взяти її за руку. Тому потрібно це супроводжувати такими словами. Наприклад, привітатись, там, я Наталя, як тебе звати? Можеш говорити? Там, кивни, так, якимись такими моментами. Я тебе хочу взяти за руку, добре? І берете за руку, щоб людина так би відчула, що вона не одна, тут є хтось. Таким чином ви вертаєте її, заземляєте вже своєю рукою, цими тілесними відчуттями. Далі ви можете попросити її назвати якісь речі, про те, що я говорила, які знаходяться навколо. І потім поступово так би запевнити її, що все добре. Не надумувати, якщо дійсно ситуація загрози якась, то проговорювати, що зараз там умовно сирена, зараз ми знаходимося в укритті, я з тобою, там, дихай, ось вода можеш попити. Але якщо немає такої загрозової ситуації, то ви наводите так якби комунікацію, говорите простими речами, зараз все добре, скажи, як ти сюди потрапив, як я можу тобі допомогти. Але паралельно вона має повернутися сюди через такі назви, саме перше предметів навколо. Чим відрізняються панічні атаки від просто стресу? Перше, при стресі людина також отримує порцію, скажімо так, удару по її ендокринній системі. Але вона розуміє, що з нею відбувається. При панічній атаці цього розуміння так якби немає. Людина випадає з реальності. Вона не може контролювати, не може. Вона так думає, що не може, так? Бо панічна атака все охоплююча. При стресі ми так якби ще можемо дати собі раду. Буває, що стрес відбувається, але людина настільки вмикає оці мобілізацію всіх своїх ресурсів, вона тут протидіє тій загрозі, а через деякий час ми бачимо, та оця вялість якась її доганяє, як ми кажемо, мене догнало. І можемо вже розслабитись, бо є відчуття, що зараз мені нічого не загрожує. При панічній атаці цей епізод тут і тепер сталося зле, і я це відчула фізично, психічно мені дуже страшно. І не говоріть мені, ви мене обдурюєте, мені щось загрожує, я зараз умру, будь зі мною, бо я боюся сама бути при цьому. І відчуття втрати орієнтації. Це такі три показники. Дякую, Наталі. Думаю, що наші глядачі вже ознайомились, що таке панічна атака, і не допустять, а якщо вже таке трапиться, то вони знатимуть, що з цим робити. Бережіть себе, любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!